Я з великим задоволенням надаю слово професору, доктору медичних наук Сичову Олегу Сергійовичу з доповіддю «Неаритмічні препарати з антиаритмічною активністю». Будь ласка. Дякую, Олексій Олександрович, шановні колеги. Ну, і багато цих препаратів, і мені дуже просто виступати після Нестора Миколаївича, Олексія Олександровича. Так, дуже велика коморбідність, якщо ми візьмемо найбільш поширену форму аритмії, це фібриляція передсердя, яка потребує лікування. Не беремо екстрасистолію, а саме клінічно значиму аритмію, це фібриляція передсердя. Дуже велика коморбідність з ішемічною хворобою серця, саме про це піде мова зараз, як ми можемо покращити наше лікування. Якщо ми візьмемо рекомендації з шлуночкових аритмій і профілактики раптової смерті, завтра будемо розглядати, до речі, в цьому залі рекомендації наші, які ми пропонуємо затвердити на Генеральній асамблеї. Ви бачите, виділено жовтим ІХС, ішемічна хвороба серця, і в яких вікових діапазонах вона призводить до раптової смерті. Найбільш так виражена, да, це таке блакитна, червона, така пляма, да, по центру слайда. Безперечно, ІХС є головним чинником розвитку життєзагрозливих шлуночкових аритмій. І Олексій Олександрович вже сказав, що таке апстрим-терапія. Так, це лікування фонових захворювань. Апстрим перекладається з англійської мови проти течі, проти перебігу основного захворювання, яке ми маємо лікувати. І, безумовно, наше лікування має бути спрямоване на ремоделювання міокарда, на сповільнення розвитку і ішемічної хвороби серця в тому числі. Ми знаємо, що патогенез ішемічної хвороби серця, він складний, він має багато векторів. Ну, наприклад, ендотеліальна дисфункція, вона потребує корекції. І є на що впливати, це фактори ризику дислепідемій, підвищення артеріального тиску, цукровий діабет. Дислепідемія веде до атеросклерозу, тому нам треба впливати на ліпідний профіль. Ішемія міокарда – це вже так вершина ішемічної хвороби серця. Вона призводить і до стенокардії, до клінічних прояв, і до розвитку інфаркту міокарда. І нам треба відновлювати нормальний синтез енергії АТФ. І як ми можемо покращити прогноз, як ми можемо нормалізувати енергозабезпечення кардіоміоцитів, які в нас є резерви? Ми повернемось до нормальної фізіології, ми знаємо, що енергетичне забезпечення міокарда, воно здійснюється бета-окисленням жирних кислот, і ви бачите в цифровому вираженні, медицина не абсолютна наука, але коли ми можемо казати про цифри, ми до цього схиляємось. 105 молекул за рахунок АТФ, за рахунок бета-окислення жирних кислот. За рахунок окислення глюкози і лактату – 31 молекула. При ішемічної хвороби серця знижується перфузія кисню і знижується його доставка, а це веде до того, що більш інтенсивно накопичуються активні форми кисню. Ми всі знаємо, що молекула кисню – це О2. Да? Коли їх роз'єднати, ці дві атоми, да, то вони будуть вже зі знаком плюс, так? І ці значки вони будуть активно впливати. Це погане те, що є. Да? О3 – це озон, ми знаємо, після грози пахне в повітрі, да, озоном. А О2, О1 без другого атома, він дуже загрозливий. І, до речі, при ядерних взривах утворюються такі вільні радикали, які саме найбільш загрозливі для людини. Тому ці вільні радикали, вони погані, вони пошкоджують мітохондрії. Тобто це те, що утворює енергію, завдяки чому ми живемо. І відбувається в умовах ішемії перемикання метаболізму на анаеробний гліколіз. Тобто кисню немає, а гліколіз все ж таки відбувається. Є таке поняття, як енергетична гнучкість серця.
це здатні серця використовувати різні джерела енергії в умовах ішемії, так створена природою, так створений організм людини. Внаслідок недостачі кисню відбувається анаеробний гліколіз, але при цьому енергії утворюється значно менше, втричі менше, ніж при окисленні жирних кислот, що є нормальним. Ну і відбувається зниження толерантності до фізичних навантажень, тому що немає енергії. Є наслідки карнітинової недостатності. Карнітин – це те, що переносить ці жирні кислоти в митохондрії. Якщо не переносить, то жирні кислоти накопичуються в цитозолі і активують перекисне окислення липідів, що дуже погано для прогнозу пацієнта. Ми знаємо, що це веде до активізації атеросклерозу. І при цьому ще розвивається ендотеліальна дисфункція. І не тільки дисфункція. Тобто Олексій Олександрович розказав про небівалул, який покращує ендотеліальну функцію, а ще розвивається ендотеліт, тобто запалення ендотелію. Я нагадаю, що деякі дослідники ендотелі виділяють в окремий орган, тому що в організмі людини ендотелія достатньо, щоб застілити 7 футбольних полів. Тобто це дуже велика така кількість. І це дуже суттєво. Ми його не бачимо, але він існує, він є в організмі. Тому, ви бачите, табличка така наведена. За рахунок окислення глюкози тільки вихід 38 молекул АТФ, а за рахунок цих жирних кислот, пальмітат і алеат, ви бачите, наскільки більше, ну, майже на порядок більше. І це дуже важливо. Як ми можемо збільшити утворення АТФ із жирних кислот? Є L-карнітин, який відіграє дуже важливу роль в роботі серця, тому що він транспортує ці жирні кислоти. Він забезпечує їх нормальне окислення, покращує метаболізм і захищає кардіоміоцити від ушкодження цими активними формами кисню, коли тільки один атом без іншої. І ну, так виглядає схема, да? Є цитозоль, а є мітохондрія. І завдання L-карнітину – ці жирні кислоти перенести саме в цю мітохондрію, тому що це така фабрика, яка виробляє енергію. І повернемось до другого курсу медичного інституту, університету, є цикл Кребса, да? Нас заставляли його вчити. І ось цей цикл Кребса починає працювати, коли жирні кислоти попадають саме в мітохондрію і відбувається бета-окислення. Ну і є у нас препарат Тіварель. Це дві амінокислоти, це дві діючі речовини. Це L-карнітин і L-аргінін. Що робить L-карнітин в складі Тіварель? Він виконує функцію антигіпоксанта, він відновлює бета-окислення жирних кислот, і це оптимальний шлях для синтезу АТФ-мітохондрії. Це запобігає оксидативному стресу, покращує енергозабезпечення всіх тканин. Що робить L-аргінін? Це ендотеліопротектор. Це те, що впливає на функцію ендотелія. Відновлюється її функція, компенсується дефіцит НО. Я хочу нагадати, що за ці розробки, що стосується НО, в 98-му році була присуджена Нобелівська премія. Це один із таких видатних був моментів в кардіології. Ну і гальмується атерогенез. Вже атеросклероз розвивається не так бурхливо. Що робить Тіварель? Це лівоабортальний донатор оксиду азоту, який посилений антигіпоксантом, який захищає серце і судини. Ми знаємо, як ми його вводимо один раз на день, внутрішньовена, крапельна, 10 крапель на хвилину. Легко запам'ятати, 10 крапель протягом перших 10 хвилин, потім ми збільшуємо втричі до 30 капель на одну хвилину. І L-ізомір – це карнітин, він біологічно активний.
А L-аргінін – це джерело створення оксиду азоту. Тому є кардіопротекторна дія, вони потенціюють один одний. І що ще важливо, що зменшується активація, внизу слайда наведена, і адгезія лейкоцитів, тромбоцитів до ендотелію судин, що запобігає створенню атеросклеротичних бляшек і уповільнює, робить неможливим запалення. Ми з вами знаємо, що загрозу не так сама бляшка представляє, тому що якщо вона не перекриває 70% судини, то людина може взагалі нічого не відчувати, це може бути безсимптомно. А достатньо і 20% 10 цієї бляшки, яка може тріснути, може бути запалення, вона може тріснути, там може з'явитися тромб, і цього буде повністю достатньо для судинної катастрофи, для розвитку інфаркту міокарда. І були дослідження, був метааналіз проведений, що стосується L-карнітіна, відбувається зменшення смертності, найбільш головне – це загальна смертність. Да? Не тільки в клінічній кардіології, взагалі в житті. Відбувається зниження шлуночкових аритмій, життєзагрозливих шлуночкових аритмій, ну і вже якість життя, зменшується стенокардія, а вже наслідки – це судинні катастрофи, зменшуються інфаркти міокарда. І на резолюції Ради експертів ми тоді вирішили з Олексієм Олександровичем, Нестором Миколаївичем, які були там присутні, що застосування фіксованої комбінації L-аргініну та L-карнітіну – це препарат Тіварель при ЕХС є патогенетично обґрунтований, вона веде до зменшення порушень метаболізму міокарда. Левокарнітін виділяє, він знищує ці токсичні метаболіти, а L-аргінін, він зменшує негативний вплив оксидативного стресу на ендотелі коронарних судин. Застосування цього препарату доцільно при лікуванні шлуночкових аритмій, тому що саме шлуночкові аритмії, вони пов'язані з ішемією міокарда. Ну і ми радимо додавати цей препарат, саме фіксовану цю комбінацію, для лікування пацієнтів з ішемічною хворобою серця та шлуночковими порушеннями ритму. Я ще хотів сказати, чому при ішемії міокарда саме відбувається перехід на окислення, анаеробний цей метаболізм. Тому що це енергетично, якщо нема кисню, це більш вигідно для серця. Організм лінівий у нас, да? Він не хоче робити те, що, на що треба інші якісь зусилля. Тому він починає шукати більш такий простий шлях. Але це невигідно в плані енергетики. Для того, щоб запобігти цьому, нам треба L-карнітін, який ми додатково вводимо. Ми його вводимо додатково, і ми заставляємо все ж таки організм працювати так, як треба. І виконувати ті функції, які треба, і енергії виробляти більше. Це дуже важливо для нас. Я хочу, щоб ми про це пам'ятали. Ми в клініці це з задоволенням використовуємо. Дякую за увагу, шановні колеги.